У Ватикані відреагували на звернення Папи Римського Франциска до російської молоді із закликом зберігати спадщину Великої Росії. Про це йдеться на сайті Vatican News. Директор Ватиканського прес-центру Матео Бруні зазначив, що Папа Франциск мав намір заохотити російську молодь зберігати і розвивати те позитивне, що є у великій російській культурній і духовній спадщині. До слова, Папа Римський Франциск під час телемосту з російською молоддю 25 серпня висловив захоплення Великою Росією та закликав росіян ніколи не відмовлятися від своєї спадщини. Опісля звернення Папи Римського до молодих росіян, МЗС України розкритикувало його. А в УГКЦ заявили, що ці слова можуть бути сприйняті як підтримка націоналізму та імперіалізму Росії. З нами на зв'язку Оксана Горкушина, кандидатка філософських наук, старша наукова співробітниця відділення релігієзнавства Інституту філософії Національної академії наук України. Доброго ранку, пані Оксано. Хочемо з вами обговорити це. Доброго ранку. Вітаю. Пані Оксано, не вперше Папа Римський заявляє ось такі неоднозначні речі. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Чи є тут місце звинуваченням про якусь підкупність Папи Римського, про його проросійськість? З чим пов'язана ця позиція Папи Римського, його ставлення до Росії? Ну, я хочу вам просто нагадати, що таку саму позицію Папа Римський Франциск мав і в 2016 році, коли він підписував ту саму Гаванську декларацію, в якій, нехтуючи інтересами Української греко-католицької церкви і України загалом, вступав в якісь дивні дружні відносини і домовленості саме з представниками Російської православної церкви. 2016 рік у нас вже йшла війна, я нагадаю, ми ж пам'ятаємо, коли почалося військове вторгнення російської окупації російських військ на територію України. Але для Папи Франциска і тоді, і сьогодні, і взагалі важливим суб'єктом міжконфесійного і міжрелігійного діалогу є Російська православна церква. І, як ми бачимо, він має власний такий своєрідний пієтет перед історією і імперськими амбіціями Московії. Попри всі заклики не закидати якихось звинувачень в бік Папи Римського, я хочу, не закидаючи ніяких звинувачень в його бік, він старша людина, людина, яка має свої усталені погляди на життя, які вже протягом тривалого часу не міняються, і, мабуть, важко змінити ці погляди і стереотипи, якими він послуговується, коли міркує про ситуацію у світі. Я просто хочу, по-перше, висловити співчуття українським римокатоликам, українським греко-католикам. Мені дуже прикро за те, що ваш папа виявився ось таким папою. Як ми знаємо, що батьків не обирають, звичайно, ми пам'ятаємо велику добу Івана Павла ІІ, і це був справжній духівник. А цей папа швидше демонструє себе як політик, а не як духівник. Тому що, коли він звертався до російської молоді, то він міг поводитись саме як духовник, як віроповчальник і наводити взірці і моделі поведінки саме релігійні, тобто християнські. Натомість, як взірці поведінки, він продемонстрував таких персон, які є катами, скажімо, українського народу, які є представниками саме імперських загарбницьких амбіцій Кремля. От, і що я хочу ще сказати, попри всі наші такі обережні висловлення в бік Папи Римського, що ми не маємо права йому чомусь дорікати, я хочу все-таки нагадати, що частину вини за те, що сьогодні трапилося, в тому числі має понести і кожен, хто підтримував, в тому числі і словами, і позицію саме імперські, оці зазіхання Російської імперії, і позицію саме оцю шовіністичну. Пані Оксана, коли папа... Перепрошую. Ви мене чуєте? Продовжуйте, так, пані Оксана. І коли сьогодні Папа Римський звертається ось з такими пропозиціями до російської молоді, він підтримує агресію російську проти України. Хоче чи не хоче. Можливо, він це робить несвідомо, але я думаю, що це він робить свідомо, просто його свідомість не відсікає от того, де він має право говорити як представник саме Христа на землі.
А в такому випадку він би мав би саме наводити взірці християнської поведінки і християнської моделі. Він міг уникнути згадки цих імперців, але він цього не зробив. Очевидно, це пов'язано із його поглядами. Знаєте, ну папа Франциск, я взагалі вважаю, що він такий, знаєте, в нас пішла доба популістських таких лідерів, от на таких крилах популізму, там його опікою над більш ушкодженими, маргіналізованими. Він і прийшов до влади в Римі католицькій церкві, був обраний папою. І він і продовжує себе демонструвати як такий папа, який може хворим помити ноги, вболівати за кожну ненароджену душу, але от за кожну народжену душу, чи здатний він вболівати за ті народжені душі українців, які загинули і загинуть ще в процесі цієї війни, чи ті ненароджені душі українців, ненароджених українців, які не народяться, тому що їхні батьки загинули ще до того, як стали батьками в цій кривавій бойні, і зокрема через те, що і він отак необережно демонстрував як взірці поведінки оцих імперців перед російською молоддю. Адже російська молодь, як я його почула, подумала, що це правильна поведінка, да? Ось ніби відбувається ніби сакралізація цієї моделі шовіністичної імперської поведінки Російської Федерації і Московії. Ну тому я от бачите, я ось так трошечки гостро до цього всього ставлю. А українцям я хочу нагадати, ну, якщо вже Папа Римський сказав росіянам і російській молоді, що Катерина ваша мати, а Петро ваш батько, то будемо очікувати, що Папа Франциск скаже і нашій молоді, батько ваш Бандера, Україна мати. Почекаємо, але щось маю сумніви, що він це скаже, бо політика Ватикану, вона орієнтується саме на ось такі імперські різні імперських різних суб'єктів, представників імперської саме такої моделі розділення світу. Я вам нагадаю, що у них з'являються нові політичні спільні мапи, які можна ділити сьогодні між Російською православною церквою і Римо-католицькою церквою, і ось ці всі речі, да, там Африка, пам'ятаємо, африканські країни і так далі, тому потім. Тобто тут більше політики, ніж релігії. З моєї точки зору, з точки зору релігієзнавця, це така, знаєте, ведмежа послуга релігії взагалі, інституалізовані релігії. Тому що ми тепер задумуємося, а чи потрібні оці інституалізовані такі великі релігійні установи, да, як Римо-католицька церква? Чи не почне Римо-католицька церква виписувати індульгенції вбивцям українців сьогодні? Да? Ну от просто простіше кажучи. Сподіваємося, що не почне. Ще раз хочу висловити глибоку підтримку і, знаєте, такий сум з приводу того, що сталося українським греко-католикам і українським римо-католикам. І просто вам нагадаю, Христос ваш батько, але Україна мати. І ми повинні це пам'ятати. А Папа Римський – це просто людина, яка сьогодні ще раз продемонструвала, що його позиція, навіть коли він демонструє себе, як ну, займається ніби віроповчанням, насправді є, є позицією людини, яка має певні стереотипи, і ці стереотипи нав'язує через амвон слухачам. Ось так. Пані Оксано, ми вас завжди щиро раді побачити, почути. Дякую за те, що знайшли час для нас. Це була Оксана Горкуша, кандидатка філософських наук.